Петро Бадло народився у Тернополі, футболом займався у львівському спортінтернаті. На професійному рівні дебютував у 1993 році в складі Дністра «Заліщики». Згодом завдяки успішній грі отримав запрошення від Чортківського «Кристала». Пробував свої сили у складі вищолігової тернопільської «Ниви», однак закріпитись у команді не зміг, не зігравши у складі тернополян жодного матчу. У 1999-му Петро Бадло переїхав до Казахстану. З 2007-го у складі команди «Атоби» три рази поспіль став чемпіоном країни. Здобув кубок та суперкубок Казахстану. Ні, не шкодую, наоборот, вдячний своїй судьбі, що так в мене все склалося, що я перейшов, тому що команда дійсно прогресує, і чемпіонат Казахстану росте, є чому вчитися, є... В чемпіонаті от і грали в Лізі Європи, і в Лізі чемпіонів і грали з хорошими командами. Наразі от зібрали збірні, от і виділили нам, ми гарно пройшли оцих 10 ігор, закінчили перший етап чемпіонату на першому місці. От, пройшли три раунди. В перший раз в історії Казахстана команда «Актобе» пройшла три раунди Ліги Європи, що в історію попали, і нас відпустили на три дні, то я вирішив зразу додому приїхати, бо де-де, а вдома краще. 9 серпня відбулось жеребкування раунду плей-офф кваліфікації Ліги Європи. В результаті жеребкування київське «Динамо» зустрінеться з казахським «Атобе». Поєдинок відбудеться 22 серпня в місті Актобе на стадіоні «Центральний», а 29 серпня на НСК «Олімпійський» пройде матч у відповідь раунду плей-офф Ліги Європи. Суперників Петро Бадло оцінює гідно та сподівається на перемогу «Атобе». Для мене це дуже велике щастя, дуже великі такі емоції, тому що я все життя з дитинства за цю команду болів, уболівав, мріяв грати в «Динамо» Києві, коли починав тільки займатися футболом тут на Україні. Це, ну, по волі судьбі сталося так, що ми будемо грати, я буду грати проти цієї команди. Ну, це теж велике таке щастя. Попереду наполегливе тренування, бо поєдинок буде складний та цікавий, каже Петро Бадло. Засмучує тільки те, що гратимуть на Україні на НСК «Олімпійському» 29 серпня без глядачів. Так вирішило УЄФА.